Яскраву новорічну красуню і будиночок Святого Миколая у Харкові цьогоріч спустили під землю. Ми завжди праздновали Новий рік і ставили на самій великій площі Європи нашу красавицю ёлку. Но, к сожалению, то, что натворил российский агрессор. И мы посчитали, что сегодня в целях безопасности мы не имеем права ставить елку на поверхности. Тому обрали найглибшу станцію метро, де й помістили 10-метрову красуню. Вона потрібна дітям, тому що вони заслуговують на новорічні свята. Дітям це потрібно. А ми теж діти. Хочуть дорослі. Це буде Україна. З перших днів війни станції метро для багатьох харків'ян стали укриттями. Цілі родини з дітьми та старенькими собаками і котами знаходили тут прихисток. Зараз вже як рідний дім став. Ну от тут теж дітки, от теж це наші теж друзі. Теж отак от вимушені всі спати на полу, маленькі, все. Ну, как-то вот так. Ну, держимся, мы победим, конечно. Не без этого. Харьков не сдастся. Харьков держится. Здесь намного спокойнее, чем на 9 этаже 24 дома. Поэтому спасибо большое, что есть Харьков метро. Щоб не змерзнути, люди встановлювали на гранитній підлозі намети. Очень тяжело с ребенком. Ну, благодаря, я ж говорю, персоналу, вони стараються для нас все. І водичку подогріти, где-то тазики какие-то дати, і передавали нам і одеяло, і все. Вони у нас вже як наша сім'я. Щоб створити, бодай, якусь ілюзію домашнього затишку, у вагонах облаштовували кімнати. Дітям ставили під землею парти, щоб вчилися. До харків'ян на платформу спускалися перукарі. Захотіли допомогти людям, діткам, тому що вони тут сидять, можливості постійно немає. Є люди, які взагалі не виходили на поверхність. Діти, ховаючись від обстрілів під землю, знаходили тут розваги. Катаємося на велосипеді, граємо в футбол, граємо в прятки-догонялки, бігаємо. Все-таки не вистачає якогось домашнього уюту моїх животних, які у мене зараз вдома залишилися, і навіть якогось елементарного домашнього порядку. Наприкінці березня вирішили навіть не відміняти відкриття ювілейного Харків Мюзик Фесту. Ще до повномасштабного вторгнення на фестиваль очікували гостей з Європи. Втім, концерт поміж вибухів для містян, які ховалися від обстрілів під землею, грали музиканти, що лишилися в обстріляному Харкові. У підземці лунала музика Баха, Шуберта, Скорика. Якщо ми, класичні музиканти, можемо підтримати народ шляхом тим, що ми будемо грати на своїх інструментах, робити те, що ми можемо найкраще, ми будемо це робити у будь-яких умовах. До дітей під землю спускалися актори лялькового театру. За сцену правили сходи на станціях. Де цей свинопес? Свинопес, от іде. Де цей свинопес? Я зрозуміла, наша команда зрозуміла, що разом нам буде не так страшно, і мені здається, що треба зараз бути разом. І з діточками, з якими ми познайомились, ми домовилися, що ми разом з ними створимо якусь неймовірну виставу про ці скрутні часи. Люди йшли під землю, аби реєструвати шлюб. Раз і навсегда просто. Да. А в Дніпрі людей підтримували зіркові музиканти. Запевняли, життя переможе. На сьогоднішній день ми зрозуміли, що таке життя, що таке цінність життя, що таке цінність життя наших близьких, що таке існування нашої країни, існування нашого народу, існування нашої пісні, нашого слова, щирого погляду і обов'язково до перемоги. Дніпряни кажуть, часом лише тут, під землею, вони можуть хоча б ненадовго повернутися до мирного життя і відволіктися від війни. Київський метрополітен у перші дні війни став найбезпечнішим місцем у столиці. Старі підземні станції зводили так, щоб витримали навіть ядерний удар. Тому, коли російські ракети вдарили поруч зі станцією Лук'янівською, хіба що зовні постраждали двері та фасад. Усі, хто був на платформі, вціліли. У найтяжчі моменти в метро одночасно ховалися до 15 тисяч людей. Ближче до вечора люди сходилися сюди, щоб переночувати. У Харкові, Києві, Дніпрі люди й досі в разі небезпеки йдуть до метро, щоб зігрітися та зарядити гаджети, послухати музику та відчути атмосферу зимових свят.
Метро – символ нашої стійкості, символ нашої майбутньої перемоги. Світлана Шикера, Олена Миндалюк, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.